Співай, соловейку, Марія Познанська. Аж гнеться калина від співу дзвінкого. Це хто там співає? Не видно нікого. Погляньте пильніш у калину рясну. Ото соловейко зустрічає весну. Щебече, витьохкує, срібно сміється. І де тільки сила у нього береться? Такий же маленький, а як він співа? Не мов би до нас вимовляє слова. Співа соловейко про сонце й хмаринку, про любу в країну, що квітне в барвінку. А нам не наслухатись гарних пісень. В садок під калину приходим щодень. І дуже ми вдячні маленькій пташині, хоча вона взимку жила на чужині, та пісню принесла у рідний свій край. Співай, соловейку, ще дужче співай!